змінив, тоді можна запитати, а як змінив. Але попередні виступаючі, які мають набагато більше відношення до культури, ніж я, вже заперечували, що Майдан змінив культуру або щось інше. І тому я хочу запитати, чи можливо інакше, що змінилося в нас, причому не за короткі терміни, а за 10, 20, 30, 40, я в собі відчуваю це останні 50 років. Що змінилося в нас, що ми робимо певний вибір? Що змінилося в нас, що ми виходимо на Майдан? Що змінилося в нас, що ми стоїмо по певну сторону барикади, а не по іншу? Але що змінилося в інших, чому вони стоять на іншу сторону? Чи є це питання культури, не знаю. Я випадково попав на цю панель. Я повинен був виступати на першій панелі, там де про права людини. І я дійсно, можливо, маю більше відношення до прав людини, ніж до культури. Але цікаво, чому я попав сюди. Наша переписка з паном Снайдером привела до того, що я опинився на цій другій сесії, яка від мене стоїть далі тема її, ніж перша. І це критерії, це чинник мови. Я вибрав цю сесію, бо я бачив, що останні 10 чи 15 років мені, російськомовному єврею України, моя рідна мова